Майже 4 тисячі гривень потрібно витратити батькам цьогоріч, щоб зібрати дитину до школи. В останній місяць літа школярі та їхні батьки традиційно розпочинають підготовку до нового навчального року. Сезон закупівель до нового навчального року розпочався. Найпопулярніші товари на ринках і в магазинах – шкільна та спортивна форма, портфелі і канцелярські товари. Продавці кажуть, попит зріс з перших днів серпня. Нам дорого, ми в гімназію йшли, і там у нас форма специфічна, то нам 1004-5 гривень. Пару зошитів купили. Форма в нас, бо здалось трошки докупити, але ще форма, якби ніби з прошлого року, ще добра. Але на ціни дивилися. Ну, як вам сказати, от кофточка біленька на мою донечку така з спідничкою коштує приблизно біля 400, біля 500 гривень, отака от. Зошити 3-4 гривні. Я купляла пенал, як завжди, зошити, купляла ручки, старачку, струачку, як завжди. Я віддала за це все 300 гривень. Все беруть, і олівці, і пластилін, ну, таке як циркулі, то ще не дуже. А так то все. Зошити, щоденники дуже популярні, бо там гарні малюнки, то діти люблять щоденники забирати. Ціни від тамтого року ще не змінилися, майже такі самі, як тамтого року. Купують все. Ну, ще зошити поки що не купують, але таке як ручки, резинки, то купують. Ціни на канцтовари в порівнянні з минулим роком майже не змінилися. Вартість шкільної та спортивної форми ж зросла, кажуть, згідно із курсом долара. Ціни на ринках нижчі, ніж у магазинах. Якість відповідна. Ціна залежить від якості тканини, фасону, виробника. Так, костюм на дівчинку коштує від 600 до 900 гривень. За блузку треба віддати 300 гривень, туфлі – від 400 гривень. Сарафан вартує від 270. Найдешевша спідничка – 180, піджак – від 280 гривень. Одяг та взуття для фізкультури і на дівчат, і на хлопців коштує від 400 гривень. Рюкзаки для першокласників на ринку пропонують за 500-700 гривень. Хоча є і каркасні ранці з ортопедичною спинкою європейських виробників за 800-900 гривень. Найменша ціна – це, звичайно, наш виробник. Все-таки буде дешевше. Сарафанчики – 250-270, блузочка – 240-230, спідничка – 180, кофточка – 280. Якщо брати Польщу, це на порядок 50 гривень зверху на кожному товарі. Обираючи товари для своїх дітей, батьки звертають увагу перш за все на якість. Останнім часом тернополяни все частіше надають перевагу українському виробнику.